Мене звати Іван Канебор. Я українська лікарка. А наразі я роблю дослідження по своїй спеціальності отоларингології. Це 2 роки я вчилася і робила дослідження в університетській клініці. Вже 6 років є засновницею і керівником медичної платформи, медичної громадської організації під назвою Ingenious. І зараз якраз ми працюємо у всіх можливих фронтах для допомоги і нашим військовим, і нашим громадянам в Україні. В нас в команді зараз 35 людей. Це всі лікарі. А в нас також є серед команди є декілька студентів, але в основному це люди, які вже закінчили університет. Вони або інтернатуру проходять, або вже закінчили інтернатуру. Тому так, молода команда молодих лікарів. А ми зараз максимально намагаємося перекладати і готувати різні корисні публікації, різні протоколи лікування, надавання першої медичної допомоги. Також ми окрім цього, ми відкриваємо або записуємо наші нові вебінари, відео про, знову ж таки, про ці насущі теми, про першу медичну допомогу, про збір аптечки в домашніх умовах. Також ми створили базу, буквально, от як тільки почалася війна, ми створили базу з даними лікарів. В нас вже більше 600 контактів лікарів по самим різним спеціальностям, які готові і погоджуються консультувати онлайн. Я також намагаюся зі своєї сторони допомагати координувати моменти з відправкою медикаментів. Раніше, саме початку війни, я на це якби в це вкладала дуже багато часу. Зараз підключається трохи Ingenious, і ми хочемо далі більше розвивати інші проекти. Але зараз я працювала над тим, щоб мій університет надіслав допомогу до України. І насправді дуже багато є просто лікарів, які самі контактують і кажуть, я можу піти до свого госпіталя і попросити допомогу. Загалом, я думаю, що якщо це буде продовжувати тривати ще декілька місяців, і судячи з цього це буде, то Україна буде мати дуже багато сучасної медичної допомоги у всіх лікарнях. Я думаю, що лікарі, взагалі медики, медсестри, санітарки – це все люди, які, які зараз, от всі медичні працівники – це люди, вони як армія, так? Медицина і армія, вони завжди йдуть поряд, коли починається така війна, звісно, вони, в принципі, важливі, вони важливий елемент в тому, щоб країна стояла і вистояла. Тому я думаю, що вони так само, як і наші солдати, всі наші лікарі, вони просто працюють і віддають всього себе державі. І це викликає мінімум повагу і просто захват. А коли ти дивишся на роботу цих людей, коли ти дивишся на те, як вони, з якою віддачею вони це все роблять, як на солдатів, як на воєнних, тебе це надихає, тебе це мотивує, і в тобі це породжує якісь сили і віру в те, що ми 100% переможемо, що ми в будь-якому випадку зможемо перемогти Росію. Наші лікарі, наші медики, вони так само будуть нагороджені цими званнями Героя України. 100% вони взагалі працюють просто як наші воєнні день і ніч і рятують життя. Я знаю, що навіть ті лікарі, які зараз на Західній Україні, і вони не працюють під цими пострілами і взривами, але вони отримують дуже велику кількість поранених і також надають їм допомогу, тому я бачу, що наші лікарні працюють фул-тайм на 100%.